У парламент у камуфляжі та зі зброєю. Командири батальйонів, які відповідно до попередніх результатів парламентських виборів потрапляють до Верховної Ради, обіцяють знаряддя для оборони або наступу, хто як більше звик зброю використовувати, на новому місці роботи у хід не пускати. Хочуть бійці створити насамперед спеціальну комісію стосовно АТО та територіальної оборони, а ще закони хочуть провести про добровольців та їхнє забезпечення. Про законотворчі плани фронтових командирів Наталя Нагорна. Без 5 хвилин депутат від Народного фронту та командир батальйону «Миротворець» Андрій Тетеров зранку пристрілює каліматорні приціли. У Верховну Раду планує рушати у зручному одязі та замінною зброєю. Бойовий і заряджений. Але переконаний, застосовувати не доведеться. Я би не діяв упор на те, що воєнні комбати будуть устраювати воєнний переворот. Ми, скоріше, достатньо раціональні і трезвомислячі люди, щоб розуміти, що любое наше действие, которое будет связано, скажем так, с оружием против чиновников, оно будет как раз и восприниматься і педалюватися ця тема буде, що ми якраз воєнна хунта. Своє найперше завдання у Раді бачить змінити законодавство про забезпечення АТО. Со времен Наполеона, со времен старих времен нічого не помінялось. Бойця треба накормити, обогріти і забезпечити оружием. І тоді він готов творити чудеса. Колега по Народному фронту, командир батальйону «Київ-1» Євгеній Дейдей очікує на результати виборів у холодній Одесі. Каже, у парламенті найперше займатиметься законодавством, яке змінить обличчя армії. Солдати в тапочках воювали. Я говорю, які берці? В резинових тапочках. І той, мабуть, не у всіх вистачало. Один сухпайок на 5 на сутки. І ніхто не підвозить воду, і патронів 2 рожка, а ще цілі сутки сидіти. Ви знаєте, я думаю, що ті люди, які через це пройшли, ні ніколи не дозволять кому-то ще таке спитати. Командир Дніпра-1 Юрій Береза ще раніше жартував. В новій раді його засмучує відсутність комуністів, бо з деякими мріяв з'ясувати стосунки особисто. Був сон такий. В Верховній Раді, в туалеті, б'ю Симоненка по морді. Розумію, що комуністи не пройдуть. Я кажу, в мене мрії немає, я в Верховну Раду не йду. Це правда. Співпрацювати з комбатами у Верховній Раді готовий і мажоритарник, командир батальйону «Азов» Андрій Білецький, заради перемоги у війні. Якщо говорити про речі майже утопічні, враховуючи наших політиків, то це шлях об'єднання довкола якоїсь конкретної задачі і завдання. Тобто зараз це питання №1 – це перемога. Андрій не визнає військової форми у місті, але робить свою ставку на добровольчі батальйони і стоїть на позиції посилення армії. У більш віддаленій перспективі готовий говорити про повернення ядерної зброї. З ядерною зброєю в тому числі. Вона вже стала зрозумілою дурно, що вона нікому не завадить. І в той же час не бачить сенсу відгорожуватися від ворога. Єдина стіна, яку можна побудувати, це потужна армія. Семен Семенченко, командир Донбасу та представник партії «Самопоміч», хоче окрему комісію, яка вирішуватиме питання АТО. Буде лобіювати створення поліції та голосування законопроекту, який гарантуватиме права добровольців та їхніх сімей. Законопроект, який дозволяє державі взяти на себе обов'язки за тих добровольців, які пішли сражатися без оформлення, без каких-либо задніх, без забезпечення сім'ї. Многі з них ранені, многі погибли. Семенченко переконує, бійок у цій Верховній Раді не буде. Військову форму обіцяє вдягати, хіба аби підкреслити важливість голосувань. Але зброю обіцяє до стін парламенту не нести. Тільки гранату, щоб в плен не взяли. Наталя Нагорна, Галина Гран, Вадим Верба, Спецкор 2+2.